По-перше, це загальна сьогодні світова європейська тенденція, що популісти набувають все більше голосів на виборах. На останніх там європейських виборах в європейських країнах в середньому 30-35% набирали саме популісти. Тому тут нема нічого дивного, якщо там Трамп став президентом, людина, яка сприймалася взагалі як виклик свого часу там свідомості, здоровому глузду, і його кандидатура на посаду президента, але зрештою він переміг. І в нас така ситуація, що багато зірок сприймають це як певний піар. Чому зайвий раз не пропіаритись, використати це як трамплін для власної розкрутки. Тобто такий теж присутній елемент. А головне, що їх дійсно фінансують, за їхню участь пропонують мільйони іноді. Я навіть з свого досвіду. В гривнях? В доларах. Я навіть з тих пропозицій, які я свого часу отримував за останні 20 років, коли займався політичною сатирою, то я можу сказати, що це починається з $1 мільйона суми. Якщо люди пропонують... Тобто пропозиція піти в політику і, умовно кажучи, світити фейсом тієї чи іншої популярної людини серед молоді, або там, в шоу-бізнесі. Розкручений персонаж, він може... Кошторис, так би мовити, від $1 мільйона починається.